Спалах кишкової інфекції серед учнів Скіпчанської загальноосвітньої школи спричинив золотистий стафілокок. Такі результати показали лабораторні дослідження. Цей збудник виділяється і в довкіллі, і серед персоналу харчоблоку. Цей збудник і виділяється і у хворих. Практично у всіх хворих, які зараз знаходяться в Городоцькій ЦРЛ, в інфекційному відділенні, вони зараз виділяють золотистий стафілокок. Нагадаємо, 28 вересня до Городоцької райлікарні почали поступати учні Скіпчанської школи. Вони скаржилися на нудоту, пронос, підвищену температуру та загальну слабкість. Усім потерпілим встановили діагноз – гострий гастроентероколіт. Діти всі поступали в середньої ступені важкості. Школярі віком 6 років до 11-12 років. Таких у райлікарні нарахували 9. А от за даними Хмельницького обласного лабораторного центру, кишковою інфекцією заразилося 15 дітей. Двоє з них не зі Скіпчанської школи. На відміну від решти, всі вони харчувалися у шкільній їдальні. Саме там, за інформацією спеціалістів, і поширювався золотистий стафілокок. А його носієм виявився шкільний повар. Працівниками харчоблоку не дотримувались, по-перше, правила особистої гігієни, і, по-друге, не дотримувався режим в закладі, дезінфекційний режим. А позапланова перевірка навчального закладу Держпродспоживслужбою виявила ще кілька порушень. Вже в процесі навчання по даній школі також не погоджувалося меню, двотижневе меню, яке погоджується на навчальний процес в осінньо-зимовий період. Ще цікавий факт, що в даній школі всіх учнів, які харчуються, обслуговує тільки один кухар. На жаль, такого. Це він робить практично все повністю. Відповідає і за підготовку процесів, і за весь період, і за всю документацію. Наразі харчоблок Скіпчанської загальноосвітньої школи не працює. За фактом масового отруєння дітей правоохоронці порушили кримінальну справу. Спеціалісти ж продовжують проводити протиепідеміологічні заходи, а також стежити за станом госпіталізованих та тих, з ким діти могли контактувати.